Экс-глава Министерства иностранных дел Германии Франк-Вальтер Штайнмайер избран новым федеральным президентом. Он получил 931 голос в федеральном собрании Германии при необходимых 631. Ранее Штайнмайера называли главным претендентом на этот пост. Штайнмайер был выдвинут от правящей коалиции. Бывший глава Министерства иностранных дел сменит на этом посту Яхаима Гаука, который с 2012 года являлся президентом Германии. Президент наряду с канцлером и правительством наделен исполнительной властью, однако в отличие от канцлера, который формирует правительство, его полномочия существенно ограничены. А от голови МЗС України Павло Клімкін заявив про намір зустрітися з одним із фаворитів майбутніх президентських виборів у Франції. Марі Ле Пен відомою своїми проросійськими настроями та некоректними висловлюваннями щодо Криму. На думку Клімкіна, із впливом французьким політикам необхідно співпрацювати та довести хибність деяких її позицій. Глава МЗС повідомив, що має намір ознайомити Марі Ле Пен із матеріалами, що допоможуть змінити її позицію щодо Кримського півострову. Ну, у нас уже на прямой телефонной связи находится Валентин Гладких, эксперт общественной организации «Слово и дело». Валентин, здравствуйте. Добрый день. Багато ми говорили про вибори, які в цьому році мають бути в Німеччині та у Франції. От одні вибори вже пройшли у Німеччині, переміг Франк-Вальтер Штайнмайер. Як ви гадаєте, зараз політика Німеччини щодо України зміниться чи ні? Думаю, що не зміниться. По-перше, тому що президент Німеччини – це далеко не перша особа у Федеративній Республіці Німеччина. Там все-таки першу скрипку грає прем'єр-міністр, а ці вибори ще попереду. Це по-перше. А по-друге, ну, все-таки це схильність українців надмірно персоніфікувати політичний процес. Ми мимоволі переносимо і на інші демократії, які значно більш інституційно розвинені, ніж українська демократія. Тому я не думаю, що докорінно щось може змінитися у ставленні Німеччини до України, а тим більше до шляхів розв'язання цієї ситуації, яку ми на сьогоднішній день маємо з Кримом та в ОРДЛО. Валентин, но если говорить не только о Украине, а в целом, насколько может измениться сейчас политика Германии международная? Ну як, вона не може докорінно змінитися, тому що є певні національні інтереси, які не міняються в залежності від того, хто приходить до влади. Но більше того, приход до влади тих чи інших персон або політичних сил, він якраз і є свідченням того, що більшість населення поділяє саме такі підходи до вирішення проблем, з якими стикається суспільство. Тому я не думаю, що ставлення до дійсності Німеччини до країни поміняється. А якщо знову ж таки говорити про якісь базові засади, а базові засади полягають в тому, що Німеччина виступає за світ, в якому будуть поважати норми міжнародного права. Це те, що є альфою і омегою сучасного світу. Крім того, я впевнений, що Німеччина абсолютно не буде відходити від принципів ліберальної економіки і вільного ринку. Це також залишиться. Я думаю, що Німеччина відійде від принципів захисту прав людини. Ну, а відповідно все інше демократії. Базові цінності лишаються тими самими. Можуть відрізнятися певні нюанси там ставлені до іммігрантів. Хтось вважає, що їх мусить бути більше, хтось мусить менше. Хтось вважає, що цю проблему треба вирішувати в Європі, хтось вважає, що треба вирішувати її в місцях, де, власне кажучи, виникають іммігранти. Хтось вважає, що треба вирішувати економічним шляхом, хтось більше покладається на якісь військово-політичні. Але в цілому, я думаю, що тенденції все одно збережуться ті самі. Я думаю, що Німеччина і далі буде одним із стовпів цивілізованого світу і будуть відстоювати добре, з цієї теми ми зрозуміли. Хотіли почути вашу думку з приводу ще однієї заяви Павла Клімкіна про те, що він збирається зустрітися з Марі Ле Пен. Вона бере участь у виборах у Франції. І от згідно з його заявою, він хоче якось її все ж таки довести, що Крим є Україною, показати їй матеріали, щоб змінити її ставлення. В принципі, наскільки реально є така заява? Ну, в принципі, я думаю, що пану Клімкіну варто усвідомити, що є дипломатичний протокол, і що це не зовсім доречно, і з
сьогодні часно зустрічатися керівнику зовнішньополітичного відомства однієї європейської країни з одним з кандидатів на посаду президента іншої європейської країни. Це виглядає як просто, ну, якісь такі, знаєте, ну, зловживання, я би сказав. Да? Тобто, ми вже, у нас вже були випадки, коли наші депутати, наші стеблішмен зустрічався з одним із кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів Америки, чим це завершилося, ми добре знаємо. І, безумовно, Клімкін правильно сказав те, що треба співпрацювати з західними політиками, але це мусить робити дипломатичне представництво. Для того у нас у Франції є посольство, там є певна кількість дипломатів штатних, які, власне кажучи, повинні яким шукати шляхи порозуміння і способи ефективного донесення інформації про реальний стан речей в Україні. В тому числі і до таких персонажів, як ВП. Ну, тобто, але це не є задача Клімкіна, це організувати таку роботу. А якщо він буде особисто все це робити, ну, то це не дуже добре, навіть з точки зору дипломатичного протоколу. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, навпаки, це може навіть нашкодити відносинам? Ні, воно не може нам зашкодити, але, в принципі, ну, як, ну, є певні ранги. Прем'єр-міністри зустрічаються з прем'єр-міністрами, президенти зустрічаються з президентами, керівники зовнішньополітичних відомств зустрічаються з керівниками зовнішньополітичних відомств. Якщо, наприклад, президент зустрічається з керівником зовнішньополітичного відомства іншої країни, ну, це вже якось викликає певні дисонанси, нерозуміння, ну, чого так відбувається, що це такі прикособочення в статусах. Тому і тут, в даному випадку, це повинна бути планова робота дипломатичного корпусу. Українські дипломати постійно повинні налагоджувати контакти з різними політиками у Франції, незалежно від їхніх позицій, і доносити до них свої точки зору і інформувати. Це не функція міністра закордонних справ. Міністр закордонних справ буде зустрічатися з міністром закордонних справ Франції тоді, коли там закінчаться вибори, буде сформовано новий комісій, ну, кабінет міністрів. Валентин, спасибо вам за то, что включились в наш эфир. Я напомню нашим телезрителям, что мы общались с Валентином Гладких, экспертом общественной организации «Слово и дело».